зникли вже всі заборони, щоб ми маски познімали, всіх навколо обіймали, щоб в усіх вернувся смак, щоб ви чули в куті мак, щоб у кожного із нас з нюхом все було гаразд, щоб в селі, а також в місті ми в маршрутку змогли сісти, щоб водій стоячих брав і не кашляв, і не чхав. Я колядку цю нову звіршувала на ходу. Ви ж мені гостинчик дайте і за стіл уже саджайте. Будем ми усі радіти. Хай сміються наші діти. Хай Різдво дарує казку, мир, добро та Божу ласку. Хай рік прийде такий багатий, як нардепівські зарплати. Не минали гроші хату, і було всього багато. В хаті з мармуру камін, і басейн хоча б один. В гаражі стояв Феррарі, і щоб Лексус був до пари. Ну а в ванні щоб джакузі, і коньяк бовтався в пузі. Не минало щастя кроком, одним словом, з Новим роком. Ой, сивая тая зозуленька, щедрий